그렇죠. 그렇죠. 뭐지? 네, 저들이 좀 어째서 마주게 사다리. 예시 제기 예시 와 가서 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 아이 피트 보다 아이 Ко? Ой, на. Де я почав гриз? О, дуже, ви коли бачите, що тут лапки шукаєте. Азо. Чеки. Десь чеки, дочки. Видите, води вже мало. Типу води вже мало, все слишком тут води. Просто йди. А ти ти ж сказав. Азо. Ти зре. Че пиша на монета. Ну я. Че давато ли? Цеки. Едем на ялпичку с чего. Эва вот. Айде, ну ты доста вещи. Ай, он вас закучит. Ой, ой, ой.